Слава Україні, слава Литві! Від нас особисто патріотичного руху в Україні, від воїнів, волонтерів, ну і взагалі всі, хто причетні до захисту або допомоги Україні, для нас дуже важлива була ваша підтримка. Я жодного в житті не знаю в Україні того, хто якось би негативно саме до вас ставився. Від нас скидаємо вам голову за ту велику колосальну роботу, що ви робили на світовому олімпі. І скидаємо голову, то, що ви зробили, це просто реально піде в історію. Перед вашим народом. Завдяки вам і тим людям, які були причетні на дипломатичній, знаєте, таким фронті. У нас війна в Україні зі зброєю московитів проти нас. У нас не тільки на фронті була, а завдяки вам воно перейшло на політичний рівень. І в нас менше смертей почало бути. Ми пам'ятаємо Іловайськ, Дебальцево. І завдяки вам московити менше почали стріляти, правда. І в мене питання таке, як вам все ж таки, чи не занадто вам складно було захищати наші українські інтереси, адже ви захищали не тільки Україну, а життя кожного з нас? Я понимаю, во-первых, защита Украины – это была защита интересов Литвы и всей Европы. Поэтому это не было каким-то особенным решением, было совершенно ясно. Второе, отвечая на вопрос предыдущий, маленькие народы могут говорить громче, мы можем говорить ярче, агрессивнее. Потому что за нами только мы сами. За нами нет конфликта интересов, нет больших олигархических интересов, энергетических интересов. И мы можем принимать фронт, ну как, абразуру на себя. То есть идти против абразуры. И это я сознательно принимала на себя и шла громко говоря за всю Европу и за Украину. Это было сознательное решение принимать огонь на себя. То есть это возможность любому лидеру сделать выводы или жить спокойно, красиво, дипломатично, с реверансами или принимать огонь на себя. Это решение личности. Дякуємо! Будь ласка, давай.